Слава Україні! До вашої уваги програма телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». Про головні події у житті українського війська дивіться далі. Сили оборони України продовжують зосереджувати основні зусилля в Таврійському, Донецькому і Слобожанському операційних районах з метою зриву планів окупантів щодо просування у Донецькій, Луганській та частині Харківської областей. Українські воїни утримують позиції та нищать російські окупаційні війська, подекуди контратакують. На Лиманському напрямку триває відсіч спробам загарбників просунутися в Серебрянському лісі. На Сіверському напрямку українські воїни відбивають атаку ворога в районі Спірного. Втрат позицій не допущено, ситуація контрольована. На Краматорському напрямку від початку доби наші підрозділи стали на заваді атаці противника в напрямку Кліщіївки. Ворог успіху не мав. На Покровському напрямку ситуація контрольована. Цього тижня в Україні вітали з професійним святом воїнів трьох стихій – тих, чиї гасла «Вірність завжди» та «Бачиш – стріляй». У День морської піхоти України президент Володимир Зеленський зустрівся із захисниками та відзначив їх державними нагородами. Ви відзначились в боях з перших днів війни та брали участь в кожній із дійсно стратегічних битв на наших південних та східних рубежах. Це захист острова Зміїний, Одеського та Миколаївського регіонів, важка бойова робота на Херсонщині, яка багато в чому визначає долю цієї війни. Оборонні операції на Донеччині та Луганщині. Президент України нагородив почесною відзнакою за мужність та відвагу 1 та 505 окремі батальйони морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України та вручив їм нагородну стрічку. Глава держави також додав, що Україна і надалі розвиватиме силу морської піхоти, і це завжди буде особливий рід військ як за значущістю, так і за оснащенням та повагою. В Одесі у День героїв та День морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України вшанували пам'ять загиблих захисників хвилиною мовчання та провели молебен. Присутні помолилися за душі українських героїв, які віддали своє життя, захищаючи нашу країну від російського агресора, а також за тих, хто продовжує стримувати ворога, щодня ризикує своїм життям заради миру та спокою в Україні. Незважаючи на професійні урочистості, воїни трьох стихій продовжують збільшувати кількість знищених ворогів. Роблять це ювелірно і завжди несподівано. Як працюють морпіхи-снайпери – дивіться у нашому сюжеті. З вашим зором все добре. Просто так виглядає професійна робота морпіхів-снайперів. Точніше, перший її етап – вибір вдалої позиції. Саме складніше – це маскування. Під різну твою місію треба різне маскування, щоб воно з навколишнім середовищем зливалося. Бо якщо в тебе не буде маскування, тебе швидко спалять і все. Снайпер – професія особлива. Багато хто вважає, що головне для снайпера – це влучність. Але це не більше, ніж стереотип. Математику треба хорошо знати, бо читати багато, прям дуже багато. В основному все читаєш. На навчанні можна користуватися телефоном, там є спеціальні програми. Ну а там телефон з собою ж не візьмеш. Все треба, щоб було в голові. Треба мати витримку, тому що снайпер на позиції може знаходитись добу і більше. Щоб мислення було розвинуте, тому що снайпер – це індивідуальний воїн. Він сам повинен все розуміти на місцевості, орієнтуватися і під цю місцевість. Так же само вибір позиції дуже важливо і замаскуватися. Ну і плюс за все дойти до цієї позиції незаміченим, щоб зробити цей постріл. Кропотлива робота. Якщо немає бажання, то не станеш ним. Якщо є бажання, станеш. А ще прибуркання страху і постійні тренування, незалежно від попередніх успіхів. Житті не вистачає. Як мінімум, то півроку треба. Це перші рази, як би освоїти таке. Ну, а так взагалі треба тренуватися довго і усердно. Страшно всім, ти розумієш, що просто
сорватися нельзя, то есть, ну, що, ну, блин, страшно, трошки піджав п'яточки до землі, щоб не видно було, і працюєш. У снайперів, окрім росіян, багато ворогів. Вітер, холод, пустинна місцевість тощо. Але є й друзі. Надійні побратими і зброя. Друг, якого треба розуміти. Юарка, вона трошки полуавтомат. Вона, виходить, можна швидше стріляти, 20 пострілів у хвилину можна з неї зробити. Бачу ціль. Два противника. Орієнтір. Рідка посадка. Я бачу. Дистанція. 310. Бери першого, який повише. Плюс, бачу. Я беру нижче. Прикривай. Це складна робота, але виснажують хлопців геть не труднощі. Коли там бачиш смерті, якщо противника, то ні, а своїх пацанів дуже важко. Після того, як мене затрьохсотило, за нами прийшла лодка, ми загрузилися, почали виходити, там танчик працював, почали і в півішки нас доганяти. Потім почали дрони підтягуватися скидами, нам скид зробили по мотору і лодка стала посередині. Ми догрібли до берега і побратим цей, що був лежачий, він ж сам вилізти не міг. Хотів його достати, але не вийшло. Почали скидом закидати і не повезло. Там дійшли до нової точки евакуації і все, там вже метвак. Попри складність виконуваних завдань і втому, вони служитимуть до перемоги. Адже лише тоді стануть реальністю їхні мрії. Жити спокійно, займатися своїм ділом, ростити дітей. В ніч на 19 травня Сили оборони України уразили в Севастополі російський ракетний корабель «Циклон» проєкту 22800. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Нещодавно в Криму було знищено ракетоносій, малий ракетний корабель проєкту «Каракурт» «Циклон». Цей корабель виконував функції з прикриття з повітря бухти Севастополя. Загалом це був єдиний на останній час носій крилатих ракет типу «Калібр», який знаходився досі у бухті Севастополя і загалом в Криму. Слід зазначити, що цей корабель, незважаючи на свій функціонал, для якого його було побудовано, жодного разу не був вміщений у застосуванні саме з використанням крилатих ракет типу «Калібр». Тим не менш, цю небезпеку ми завжди вважали дійсно, і тому відповідні заходи було вжито. Станом на зараз ми бачимо, що деякі кораблі після знищення МРК «Циклон» так само покинули акваторію Криму і перейшли, зробили перехід до пункту базування «Новоросійськ». Це викликано побоюваннями окупантів щодо подальшого знищення кораблів Чорноморського флоту так званої Російської Федерації. Росія планувала ввести 5 одиниць таких кораблів до складу свого флоту у Чорному морі. Проте «Аскольд» раніше знищили повітряні сили Збройних сил України. Ще два кораблі цієї серії «Амур» і «Туча» покинули акваторію Чорного моря. П'ятий корабель ще добудовується в Таганрозі. У Силах оборони пояснили, що ураження корабля «Циклон» означатиме, що ворог не зможе запускати ракети «Калібр» з близької відстані. У різних частинах окупованого Криму проти ночі 24 травня пролунала низка вибухів. Повідомляється про влучання ракет і роботу протиповітряної оборони в районах Євпаторії, САК, Сімферополя, Ялти та Алушти. Окупаційна влада підтвердила факт ракетної атаки та прильоти біля Алушти і Сімферополя. Кримські медіа повідомляють про спалахи і вибухи в районах військового аеродрому Бельбек, селища Гвардійське, біля якого розташована авіабаза, та низки інших населених пунктів. Далі ми розповідаємо про людей, які на деякий час відклали своє цивільне життя і вступили до лав Збройних сил України. Михайло – один з тих, хто досконало опанував керування безпілотним літальним апаратом, адже власноруч займається збіркою та переобладнанням FPV-дронів. Відповідно, перевіряє можливості тих зразків, що до нього надходять. Часто це збиті ворожі дрони, які підлягають ремонту та подальшому використанню в інтересах наших військ. Є комплектуючий даного FPV, я його збираю.
Тобто приходить даний FPV, чи там, не знаю, чи збили там ворожий FPV, я його розібрав, передивився, що потрібно замінив, поставили двигуни, поставили лопасті і відправили подарунок назад. FPV-дрони – це вид безпілотників, який оснащений функцією First Person View, що дозволяє оператору бачити зображення від першої особи та призначений для ураження противника шляхом самознищення чи скидання боєприпасів. Карбонова рама 7-дюймова, потім йде відеопередатчик аналоговий, польотний контролер йде, це мозок, який управляє, який подає сигнали з пульта на двигуни, і камера. Ось цей трофейний дрон Михайло дістався нещодавно. Він самостійно переробив пташці мізки, аби вона стала на бік ЗСУ. Я замінив тут повністю все. Тут зі старого залишила тільки камера. На досягнутому хлопець не зупиняється. Готовий ділитись досвідом та розвиватись у цій справі. Пробувати. Може щось буде краще. Може хтось будуть люди, які більш в цьому розвинуті, які можуть щось підказати. Тобто, ну, потрібно обмінюватись досвідом. По-другому ніяк. Кожен маленький вклад у перемогу для України є вагомим, а особливо, коли ти власноруч створюєш та запускаєш ворожі подарунки до ворожої армії. Він мріє повернутися до своєї цивільної професії, але не раніше, як настане перемога, задля якої Олександр перейшов до ТЦК у лютому 22-го. Там вон два. Про що мрієш? Завтрашнього дня. Просто, щоб воно стало. Олександр, як і тисячі його побратимів, добре розуміють ціну ковтка повітря, розмови з родиною та кожного світанку, особливо після виснажливого бою. Нині військовослужбовець у складі мобільної вогневої групи бригади територіальної оборони збиває ворожі повітряні цілі на Одещині. А ще кілька місяців тому захищав Україну на Сході. Його цивільна професія – монтаж натяжних стил. І жодного дня у Збройних силах до 24 лютого. Ракети, вибухи. Люди одразу запанікували, всі виїжджають з міста. Я посидів, посмотрів на це все, то, що вони творять, і пішов, поїхав добровольно в воєнкомат. Після проходження відповідної підготовки на Схід. Через місяць поїхав за границю. По названню Краматорськ, десантно-штурмові війська. Добре утро. Я був навідник БТР-80-го, але став пулеметчиком. Ми забирали територію ліса від Іванівське до Кличівки. Бої за звільнення цих територій були тривалими і запеклими, адже противник мав значну перевагу у живій силі і озброєнні. Та один бій був особливо тяжким. Отримавши поранення, довелося виводити і інших поранених. Зайшли метрів 15 от їх СПшек, взорвали дві монки. Я одразу відкрив вогонь, положив двоїх одразу. Бой почався в 7 часов утра і закінчився в 9. Воно таке відчуття, що троє суток. Дуже тяжело було. Їх багато, нас група. Ми їх ложили, вони все одно лізуть і не закінчуються. У мене пуля пройшла наскрізь через руку, перебила нерв. І застряла у кевларі в броні. Тяжело було евакуюватися, тому що вони розбирали авіацію і дорогу. На війні, каже Олександр, важливо навчитися керувати своїм страхом. Саме головне храбрості перебороти страх. Коли ти боїшся, більше зробиш ошибку. У цьому пеклі без підтримки було не обійтися. Рота дуже сильно допомагала, дрони. У нас хлопці взагалі красавці. Один-второй зброс, у них постійно БК стріляє в СПшках. Перед Новим роком військовослужбовець отримав нове призначення – у мобільну вогневу групу бригади тероборони. І довелося виробляти нові вміння та навички, і без розрахунків тут ніяк. Ти на глаз не можеш определити розстояння. Второе – скорость. І третє – ці розрахунки треба. Якщо він летить 300 метрів, то є там, ну, і скорость 180, то це треба на три шахи додавати вперед. А ти не можеш цього зрозуміти, скільки він летить, і на якій висоті, і на якій дальності. Наші герої стомлені, проте переконані, війна може закінчитися лише одним. Сил у нас завжди вистачить. Ми закінчимо ще війну, і у нас буде перемога.
Фаховий коледж морського транспорту Національного університету Одеська морська академія оголошує набір абітурієнтів. Це можуть бути цивільні особи, ліцеїсти чи військовослужбовці віком від 17 до 30 років. Морські безпілотники не є чимось новим у світі оборонних технологій та використовуються різними арміями світу вже не один рік. Проте саме Україна через повномасштабну агресію Росії почала активно виготовляти ППЛА, зокрема і морські дрони. Результат їх робіт ми вже бачимо безпосередньо у Чорному морі. І тут варто пам'ятати, що будь-якою системою керує людина. І саме таких фахівців сьогодні потребує наша держава. Саме тому цього року відділення військової підготовки Фахового коледжу морського транспорту Національного університету Одеська морська академія відкрив дві нові спеціалізації – організація експлуатації, зберігання та технічного обслуговування морських безпілотних систем і експлуатація морських безпілотних систем та комплексів. Всі бачать з засобів масової інформації, як Чорноморський флот Російської Федерації майже пішов з Чорного моря. І це завдяки нашим морським безпілотним системам. Це перспектива, і ми перші, мабуть, навіть в світі, хто почав таку боротьбу на морі. Відділення військової підготовки Фахового коледжу морського транспорту – видовий навчальний заклад військово-морських сил з підготовки старшинського складу для ВМС, військових фахівців за освітньо-професійним ступенем «молодший бакалавр». По-перше, це 100% забезпечення державне. І, по-друге, це обов'язкове працевлаштування, тому що після закінчення нашого коледжу вони заключають контракт на 5 років і продовжують службу на кораблях та в частинах військово-морських сил. Щороку навчальний заклад набирає все більше жінок. Найчастіше це випускниці звичайних цивільних шкіл України. Фізична підготовка дуже серйозна, нами займаються. Далі хочу поступити до вищого закладу військового. Мені здається, наше нове молоде покоління набагато сміливіше, ніж зараз люди, які набагато старше нас. Я свій вибір зробила, хочу бути військовою, і мені це подобається. Абітурієнти при вступі складають іспити з математики, української мови та з фізичної підготовки. Проходять психологічні тести і військово-лікарську комісію. Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Не забувайте підтримувати військо, зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!